Хмельницький – одне зі 120 міст в Україні, де в міжопалювальний період люди мають гарячу воду. Донедавна місцеві теплопостачальники купували газ за режимом ПСО. Він зобов'язує НАК «Нафтогаз» продавати блакитне паливо за певних умов, які всі сторони багато років справно виконували. Тепловики газу купували стільки, скільки треба на місяць, і могли коригувати об'єми. Але наприкінці квітня все змінилося. В п'ятницю за день до Пасхи була загроза залишитись без гарячого водопостачання. Ну, але тоді ситуацію вдалося врегулювати завдяки позиції асоціації міст, завдяки єдності усіх міських голів. І так званий режим ПСО було продовжено по 20 травня. 20 травня настало, і режим ПСО таки припинили. Тепловиків повідомили про нові правила гри. Тепер вони мають розраховуватися за ще не спалений газ наперед. Проплата повинна бути 100%-ою, і угоди з постачальником треба укласти вже. Частина міст змушені були відключити гарячу воду населенню, лікарням та школам. У Хмельницькому ж знайшли понад 5 мільйонів гривень і таки підписали угоду, аби пережити хоча б травень. Уклали угоди з дочірнім підприємством «Нафтогазу», «Нафтогаз Трейдинг». Зробили авансовий платіж, тому що вимога обов'язково 100% передоплата. Ну і до 31 травня ми з газом. Як буде після 31 травня? Питання залишається відкритим. Газ на 12 днів травня хмельницькі теплопостачальники купили за ціною 8 400 гривень за 1000 кубометрів. Це на 1500 дорожче, ніж було в опалювальний період. Ринкові умови дають можливість змінити постачальника, але для цього покупець не повинен мати боргів перед НАК «Нафтогазом». Місцеві ж тепловики разом винні 350 мільйонів гривень. Такий високий тариф і вимоги 100% передплати непідйомні для теплопостачальних підприємств навіть влітку. Що буде в зимові місяці, навіть прогнозувати не беруться, каже директор південно-західних тепломереж Павло Возборський. Це величезна проблема. До прикладу, якщо брати на 12 днів в травні, ми мусили проплатити наперед 1 440 000. Якщо ж ми вже беремо ті цифри, які вже будуть у нас на червень, якщо ціна газу не буде змінюватися, а залишиться та, яку нам пропонував на травень НАК «Нафтогаз Трейдинг», то це приблизно 4,5 мільйони. Міські голови, каже Олександр Семчишин, нині солідарні як ніколи. Вони готові навіть протестувати, бо запропоновані урядом і НАК «Нафтогазом» умови призведуть до того, що в платіжках пересічних містян суми за воду та тепло будуть удвічі вищими, а тепловики просто стануть банкротами. Це, схоже, вже зрозуміли в Офісі президента. Тепер надія на уряд і парламент. Для початку міста вимагають скасувати борги теплопостачальників перед НАК «Нафтогазом», які утворилися здебільшого через те, що держава не гасила різницю у тарифах. Списуються борги, і ми починаємо з нуля цю історію. Якщо це ринок, то ми маємо право обирати будь-якого споживача. «Нафтогаз» обіцяє пільгову ціну для теплопостачальних підприємств, які постачають гарячу воду і тепло населенню. Попередньо озвучується 7400 з ПДВ, плюс «Нафтогаз» обіцяє, аби не було цих скачків, забезпечити як мінімум річну сталість в ціні, а в ідеалі взагалі говориться про трирічну сталість. Крім цього, після нищівної критики знизу, «Нафтогаз» і Кабмін нібито готові скасувати вимоги щодо 100% передплати. Чи виконають у столичних кабінетах все, що обіцяють, стане відомо вже цього тижня, а поки ж містам залишається чекати. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини міста.